конкурс патріотичної пісні «Співоче Поділля» в краї не новий. І з року в рік учні профтехосвітніх закладів з'їжджаються до обласного центру, аби поборотись за першість у співі. Відзначити кращого співака – одна із цілей фестивалю, хоча, кажуть організатори, його проводять із більш глобальною метою. Національне виховання, патріотичне виховання, побачити один одного, показати свій талант, показати, яка чудова і пісенна наша Україна, незалежно від того, де навчаються діти, який в них вік і які в них уподобання. Сьогодні нас зібрав цей конкурс. 16-річний Олександр вокал вподобав нещодавно. Хлопець лише рік на професійній сцені, каже, за те, що сьогодні тут, завдячує викладачеві. Сам собі співав, нікому не показував, що я вмію співати. Тут вчитель побачив, що я вмію співати, і каже, чого ти мовчав, що ти вмієш співати, нікому нічого не кажеш. Я через те, що вчитель сказав, що я буду співати, і почав училище співати, а потім мене вже взяли в школу, і я почав так виступати. А от Андріана велику сцену підкорює не вперше. Дівчина з дитинства навчалась в музичній школі. Зізнається, пісню, котру привезла на фестиваль, виконувала неодноразово. 8 років я навчилася спеціальність вокал і плюс фортепіано. Я співала її багато, тому що я ще її виконувала в себе в місті на конкурсах багато і на концертах. Андріана не приховує, щиро сподівається на успіх. Власне, як і решта учасників фестивалю. Діана та Дмитро співають у дуеті, кажуть, для того, аби вийти на професійну сцену, довелося серйозно попрацювати. Це було складно, тому що спочатку ми не могли... Не співзвучали наші голоси, і воно було так, хто в ліс, хто по дрова, і не дуже гарно було. Взагалі думали не йти на конкурс, але пішли на жертви. Взагалі, да, лікувалися хворі, взагалі двоє. Ще поки, да. Але ми сюди прийшли і заспіваємо. До речі, оцінюють спів на конкурсі не аматори, а професійне журі. Викладач Хмельницького музичного коледжу Віктор Супрунов з року в рік відстежує ріст професійності серед конкурсантів. Каже, вони щороку різні, а от критерії визначення кращих із кращих незмінні. По-перше, це рівень виконання, майстерність виконання, сценічна поведінка у учасника. Ну і відповідність костюму до того, що він буде робити на сцені, що він буде співати. Віктор Іванович зізнається, розставляти конкурсантів по місцях завжди доволі важко. Адже усі вони достойні – і співаки, і патріоти, і люди. Оскільки представлені всі, буквально всі в тих училищах, то є з чого вибирати. Є. І буває, що журі в дуже складному положенні, бо рівнозначних по якості виконавців буває 3-4, а перших місць тільки 3. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.